Україні засніжило та ще й добряче. Найбільша негода вдарила по західних, північних, центральних та східних областях. Тут ожеледиця, заметілі, налипання мокрого снігу, рух на дорогах ускладнений, чимало аварій. Рятувальники закликають водіїв по можливості утриматися від поїздок, а людей бути обережними, бо слизько. Вся погодна ситуація в Україні насамперед у фактах. В Україні таки вхурделило. Житомирщину, Київщину накрив рясний снігопад. Дороги замітає і на Рівненщині. Головні магістралі області намагаються розчищати, та сніг засипає шляхи знову. Найскладніша ситуація між селами. Снігопад збережеться до кінця доби, за прогнозами синоптиків вже зараз. На дорогах області працює більше 60 одиниць спеціальної техніки, аби забезпечити безпечний та комфортний проїзд дорогами загального користування. Опади не вщухли досі у Луцьку. Подекуди насипало до 10 сантиметрів снігу. Та поки комунальники розчищають шляхи, діти тішаться зимі, катаються на санках та граються сніжки. Синоптики попереджають про ожеледицю та туман у Львові. У області на шляху у напрямку Луцька вранці сталося масштабне ДТП. Водій легковика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із міжміською маршруткою Радехів-Львів. Всередині перебувало 8 пасажирів, 3 із них та водія ушпиталили. Кермувальника та пасажирку Мазди довелось визволяти рятувальникам. Їх разом із 9-річною дитиною також доправили до лікарні. Льот просто страшний. На Дніпропетровщині теж справжній колапс. Дороги перетворились у ковзанку. Через це вже сталося кілька десятків ДТП. На Полтавському шосе на слизькій дорозі маршрутка врізалась у вантажівку, що їхала попереду. Постраждали 3 пасажирів та сам водій. Їх доправили до лікарні. А у Дніпрі на обледенілій дорозі розвернуло пасажирський автобус. Його рух зупинила вантажівка, що була припаркована з протилежного боку. Ніхто не постраждав, але проїзд був заблокований. Через обледеніння дротів у місті зупинився і електротранспорт. Мокрий сніг з дощем перетворив на ковзанку і дороги Харківщини. ДСНСівці попереджають про ускладнення руху. На трасі під Чугуєвом утворився величезний затор. Автомобілі їдуть зі швидкістю близько 20 км на годину і намагаються об'їхати скупчення машин узбіччями. Ми що, саме умні? Тут нельзя їхати? Можна, це ж полоса. Нас потім ніхто не впустить. А вночі на слизькій дорозі вже у Харкові не впорався з керуванням водій «Інфініті» з 2 пасажирами в салоні. Авто врізалось у паркан і перекинулось до гори колесами. Люди дивом вціліли. На Одещині почало сніжити ще з учора. Але вранці почався рясний дощ, трасу Київ-Одеса вкрив лід. Наразі у місті сильний туман, тож ускладнена видимість. Уже завтра на заході та півдні синоптики далі прогнозують ожеледицю та сильний туман. Сніг із дощем очікують на сході, тож знову можливе обледеніння шляхів. За таких умов рятувальники просять бути особливо обережними. Христина Величанська, факти ICTV.